бізнес-надання вами всіх процесуальних документів, направити даних осіб до представників військкомату для подальшого зарахування їх на військову службу. Привіт, друзі! Сподіваюся, що ви в безпеці, живі і здорові. Всі вже знають, що зараз є заборона виїзду чоловіків від 18 до 60 років. З певним виключенням є список людей, яким дозволено виїжджати. І то не завжди це працює, бо є інформація, що одні мені пишуть, що випустили, інші пишуть, що з такими самими документами не випустили за кордон. Ну, тут же, на жаль, я безсилий. Є люди, які хочуть заплатити гроші прикордонникам, щоб їх випустили. Це вже є порушення закону і за це вже карають. Зараз в мене є оперативне відео з прикордонної служби, де людей затримали на цьому, на хабарі виїзду. І за це їм загрожує, що їх відправлять до воєнкомату, а потім служити. В описі під відео ви знайдете інформацію, щоб допомогти нашим воїнам, а також волонтерам в Польщі, які збирають допомогу нашим воїнам в Україні. Надавали неправомірну вигоду працівнику Державної прикордонної служби України. Тому просимо вас, бізнес-надання вами всіх процесуальних документів, направити даних осіб до представників військкомату для подальшого зарахування їх на військову службу. Дану особу, яка надавала неправомірну винагороду за безперешкодний перетин державного кордону у зв'язку з обмеженням на період дії правового режиму воєнного стану щодо заборони виїзду за межі України громадянам України чоловічої статі віком від 18 до 60 років, просимо вас після проведення оперативно-слідчих дій передати до представників Катовицького об'єднаного військового комісаріату. Просимо вас після подальшого процесуальних ваших дій, звісно, доставити даного громадянина до військомату. Всім дякую за те, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтесь, лайкайте і коментуйте. Слава Україні! Героям слава!